Родина Михайлових з Броварів Київської області дізналася про діагноз донечки, коли Мар'яні виповнилось 2 роки. Спінально-м'язова атрофія 2-го типу. Це генетичне захворювання, через яке дівчинка не може ходити. Вже рік Михайлові ведуть збір коштів на найдорожчий препарат у світі, який вартує близько 64 мільйонів гривень. Наразі зібрано трохи більше 4 мільйонів. Допомогти родині можна не тільки фінансово, а й волонтерством. Адже в такій ситуації жодні руки не будуть зайвими. Раз в 4 місяці дитина проходить підтримуючу терапію в Польщі, де їй роблять болючий укол у спинний мозок. Щоб Мар'яна змогла ходити, і терміново потрібен найдорожчий в світі препарат. Але щоб зупинити повністю хворобу, нам потрібен цей препарат Золгенсма, який повністю відновлює поламаний ген СМН1, який відповідає за вироток білку в організмі дитини. І з-за цього її м'язи будуть нормально працювати, і вони не будуть атрофуватися.